Нічні і сидячі, а загалом незручні. Такими епітетами нагороджують поїзди із Сум до Києва наші глядачі, що неодноразово жалілися на відсутність між столицею і обласним центром нормального залізничного сполучення. Люди кажуть, доводиться шукати альтернативний транспорт, бо справи кепські. Чого ж чекати і чому сьогодні виникла в усіх сенсах слова незручна ситуація, з'ясовували наші журналісти. 5 годин сидячи і лише вранці або вночі. Кайданками таких умов обмежені сумчани, які прагнуть дістатися до столиці України потягом. Серед таких подорожувальників Наталка. Дівчина регулярно у справах їздить до Києва і назад. 3 рейсів, що сьогодні курсують між містами, вистачає не завжди. Час незручний. І такі ж, каже, вагони. Ну, якщо ти цілий день пробула в Києві, да, там проходила, десь вирішувала справи, назад повертаєшся, сидячі місця, надзвичайно незручно, не те, що речі десь покласти, а самі якось вмоститися. У південній залізниці розповідають, сидячі вагони, виявляється, стратегічне рішення. Плацкарти і купе у склад таких денних регіональних чіпляти просто не можна. Тенденція йде на денні з місцями для сидіння і така політика, скажімо так, Укрзалізниці, що взагалі від нічних поїздів, ну, як менше, щоб їх було, а більше було регіональних. А згідно класифікатора, регіональний поїзд, він забороняє постановку плацкартних або купейних вагонів в склад поїзду. Таке справді регламентується наказом Міністерства інфраструктури України номер 586. Він містить чітке визначення. Виявляється, що поїзд денний – це поїзд, який сформований з вагонів, обладнаних місцями для сидіння 1, 2 та 3 класів з індивідуальною нумерацією. Ситуація із залізничним сполученням столиці з іншими обласними центрами України дуже різна. Звісно, на ці цифри впливають переважно об'єктивні фактори. Приміром, завтра з Полтави до Києва прямують 9 поїздів. Виїхати можна з 1:00 ночі до 9:00 вечора. Хмельницький буде зв'язаний зі столицею 11 рейсами. Дніпропетровськ відправить до Києва 7 складів потягів, 6 поїздів поїдуть з Тернополя. А от із Чернігова до Києва поїде лише 1 ранковий поїзд. Та залізничники сумчан заспокоюють, мовляв, літо вже позаду, з'являються вільні вагони, відтак і поїздів, що курсують через наше місто, має стати більше. З 1 грудня запровадять новий, вже зимовий графік. Планується, що він міститиме рейси через Суми до Ужгорода та Івано-Франківська. Та поки залишається чекати. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини СТС.